от так от він виглядає. Збиваємо багато, хотілося б більше. Було збито Су-24 і Су-34. А підбили? Підбивали різні. Там були і Су-27, і Су-25. То наша задача – якомога менше пропустити на мирну територію. Всього, що летить шахеди, ракети. Упав! Упав, пацани, упав! Я його збив, пацани! Я його збив! Позиція, професор, збили шахедом. Зараз вони можуть собі дозволяти зменшувати обороти або переходити на холості. Давай ще! Січ, кобра на зв'язку. Мінус, по якому працювали, мінус. От хлопці, мобільна вогнева група, Вадим, Саша і Коля, вони працюють, власне, більше ракетним озброєнням, ніж кулеметним. Всім дякую за увагу, працює пікарно. Ворог розвивається, він намагається проаналізувати, де їх збивають, і міняє маршрути, міняє висоти, міняє тактику. Віраж забезпечує нам видачу повітряної обстановки. Ми дуже непогано спілкуємося з розробниками. От так от він виглядає. Збиваємо багато, хотілося б більше. Конкретно оцей шахет був напічканий досить великою кількістю вибухівки, тому що яма від нього була в розчин людини. От. Але, бачите, справились. Слава Богу. Слава Богу, що ця яма десь в полі тут, на передньому краї, а не там, де вдома, там, де люди. Эти обломки – результат работы 38-го зенитно-ракетного полка. Когда-то смертоносный ирано-российский летательный аппарат, а теперь бесполезный хлам на земле.
Це було кілька днів тому. Трохи ганялись за ним хлопці. Як видно, трохи це все впало, слава Богу. І не долетіло туди, куди хотіли росіяни, щоб вона долетіла. Это командир батареи с позывным «Сич». Его подразделение выполняет функции ПВО и стоит на первой линии в Херсонской области. Задачі ставлять нам різні, і одна із них – це дійсно прикриття інфраструктурних об'єктів. Тільки ми не стоїмо біля інфраструктурних об'єктів, а ми стоїмо на горлышку, так званому, на вході. Тобто наша задача – якомога менше пропустити на мирну територію всього, що летить шахіди, ракети. Січ на Херсонщині давно. Он з побратимами приймав участь ще в освобожденні правобережжя. Тоді росіяни не боялися застосовувати безпосередню авіацію по передньому краю. А як ми зайшли, почали боятися. Два упали, а 4 підбитих. Так що після того вони перестали це робити. Було збито Су-24 і Су-34. А підбили? Підбивали різні. Там були і Су-27, і Су-25. Жаль, вони не всі падають, не зразу. Ну, але можете собі уявити, скажімо так, емоційний стан пілота, в якого прилітає ракета. Я думаю, що потім дуже тяжко заставити людину виконувати бойові завдання на цьому напрямку. До 14-го Січ был айтишником и бизнесменом. Потом попал в АТО. После демобилизации в 15-м занялся творчеством. Я продюсер співачки «Навка». Танці – та танці, якщо знаєте. Ми знімали дуже крутий проєкт, коли якраз почався ковід і не було чим зайнятися. Ми зняли 13 кліпів на народну музику і на народні пісні за 13 тижнів протягом літа. Був дуже великий проєкт «Україна в піснях» називається. Січ говорит, что шахеды развиваются и совершенствуются. В них стало гораздо больше цифровых компонентов. И вполне вероятно, что беспилотником россияне уже могут управлять в режиме реального времени, чего не было ранее. Мы собираем деяку электронику звідси. Дуже непогано, наприклад, є попит на антени GPS. Ми ділимося з сусідніми нашими підрозділами, ті, які займаються польотами на територію підконтрольну ворогу і там виконують свої завдання. Антени дуже стійкі для відребів, відповідно, дуже-дуже їм потрібні. Практикуємо ми таку штуку теж. Тобто запчастини, які лишаються від шахеда, в деякій мірі теж використовуються для того, щоб, ну, повертаємо. Ворог розвивається, він намагається проаналізувати, де їх збивають, і міняє маршрути, міняє висоти, міняє тактику. Що точно змінилося? В двигуні з'явився сервопривод на газ, ну, акселератор. Да? Тобто раніше у них не було цього. Раніше він працював практично завжди на одних і тих самих оборотах. Зараз вони можуть собі дозволяти зменшувати обороти або переходити на холості. Ну, таким чином це в онлайн-режимі вони регулюють? Я боюсь, що так. Я боюсь, що саме для цього тут і стоять оці плати керування. Основная работа у ПВОшников начинается с наступлением темноты. Поэтому, как только солнце село, выдвигаемся к боевым расчетам. Я думаю, тут сюжет дуже простий. Розвивається все шляхом найменшого супротиву. Вночі шахеда видно гірше, вночі люди більш втомлені. Особливо, ну, знову ж таки, це ж про цинізм, в тому числі ворога. Люди втомлені, не хочуть іти в укриття. Відповідно, на жаль, і жертви більше. Тому, користуючись нагодою, хочу сказати нашим співгромадянам, не ігноруйте, будь ласка, ракетні небезпеки, ховайтеся.
технічна схема заховатися так, щоб їх сам навіть командир не міг знайти. Доброго здоров'я. Доброго. Це от хлопці, мобільна вогнева група, Вадим, Саша і Коля, вони працюють, власне, більше ракетним озброєнням, ніж кулеметним. Якщо у групи виходить більш ракетним способом працювати, значить працюємо ракетами. Навчились і працюємо. Да, Вадим? Яка зараз ситуація? Поки що тихо. Следить за воздушной обстановкой помогает планшет и специальное программное обеспечение «Вираж», интерфейс которого показывать нельзя. «Вираж» забезпечує нам видачу повітряної обстановки. Ми дуже непогано спілкуємося з розробниками, тому що треба постійно тримати руку на пульсі. І, Павло Цюбка, привіт тобі. Один із розробників. Я навіть назвав одного із шахедів, якого збили, на його честь, тому що ну просто капець, як допомагає. От Вадим може підтвердити. Этот расчет за 3 місяці збив уже 7 шахедів. Командир групи – боєць Пікассо. Давай! Да! Позиція Пікассо. Ціль знищено. Шеврона не було молодшого сержанта. Ні, старший лейтенант нарисував маркером дві лички. І комбат придумав Пікассо. Затвердив, і так і залишилось. Расчет работает с американским переносным зенитно-ракетным комплексом 80-х годов «Стингер». Оснащенный прицелом ночным, тепловизийным, термион. Труба одноразовая. Один постріл, одна ціль. Ну, перші пуски було складновато, но зараз як стакан води випив. Добре. Благодаря программе «Вираж» бойцы могут предвидеть направление воздушных целей и заранее выдвигаться на их перехват. Спитав дозвіл на переміщення, дали дозвіл, перемістилися, вичислили курс, яким він йшов, стали, збили. Все, після того почав аналізувати і продовжувати. Перший йшов на 1000 метрів, дальність 1,5 роти. Які емоції відчули? Ну, там на відео все чутно. Да, детка! Дев'яточка, работай! Ціль знищена, позиція Пікассо! Пока небо чистое, включаем на камере режим ночной съемки и выдвигаемся навстречу еще с одной группой ПВО. Яка обстановка зараз? Зараз на даний час ракетна небезпека. Ну, обстановка поки місць тиха, все добре. Надіємося, що ракети літати не будуть і буде все добре. Наша територія, нема чого сюди лізти. На цій позиції головний боєць позивним «Професор». Ну, у нас маршрут приблизно 10 кілометрів в ту сторону і кілометрів 7 в ту сторону. Це «Орлани», а це зала, да? Чи ні? Да. Этот расчет также мониторит небо с помощью «Виража». В программе фиксируем увеличение концентрации российских разведбеспилотников. Ночь обещает быть жаркой. Вот мы можем, дивіться, вот приблизно зараз, якщо можна я збільшу, да. Порахувати, скільки приблизно зараз в Херсонській області чужих літальних апаратів. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
14-15. Так. Тобто зараз на цю секунду в Херсонській області не менше 15 ворожих. Тільки виявлених 15, да? Виявлених. Тому що насправді ж не всі виявляються. Якщо ціль рухома, от, конкретно, да, ми можемо на неї класнути, нам прорахує точку зустрічі. І якщо вона там рухається в наш бік, то ще й підкаже, куди нам варто переїхати. Ну, от конкретно підказує сюди переїхати. Понятно, що ціль далеко, це неможливо. Якщо там ми... працюють інші підрозділи? Так, да, в основному так і є. От якщо ми клацнемо на цю ціль, вона покаже і маршрут, і теж попередню там точку зустрічі. На вооруженні расчета совєтський ПЗРК «Ігла». Наша задача – навчитися максимально ефективно збивати. І турецький пулемет «Канік». Ми працюємо із кулеметом. От у нас. От у нас така система. Кулемет. Збиваємо ним шахіди. Стараємося збивати, працюємо. Навіть є результати. Є результати, є збиття. Стараємося. Криємо наше небо. У квітні місяці збив шахіда. Висота 500 метрів. Дальність теж була десь 500 метрів. Збив. Упав він на 2 кілометрах, зірвався. Ямку хорошу викопав. Розкидало так на десь на 500 метрів дистанцію, порозкидало все. Немає що їм тут робити. Пускай не лізуть. На тому ми тут і зібралися, колективи зібралися, відстоюємо свої землі. Емоції зашкалювали. Двоє суток не спав зовсім. Адреналін зашкалював. Ну, робота хороша. Премію дали? Звісно. А як? Звісно. Дали, так? Да? Звісно, дали. Пулемет у бойцов оснащен мощным тепловизором. В него почти за километр можно увидеть даже зайца. Вот, бачите, ось. Видно? Он пішов по соняшник. Бачите? От, пригає. От я підведу ближче до білого хрестика. От, точечка червоненька, бачите? Моргає. Как говорят бойцы, подсвечивать прожектором или лазерной указкой цель уже тоже не нужно. Это прошлый век. Программный комплекс Skylock подсказывает наводчику всю необходимую информацию. Вот зимитована цель. Відстань 6 км 200 метров. Відстань пряма 6 км 100 метров. Відносна висота 425 метрів. Дивіться, як допомагає система працювати на віднику. Перше, що він бачить, це от стрілочку. Стрілочка. Повернулись за стрілочкою, у нас вибивається синє коло. От в цьому синьому колі ми, куди коло йде, туди ми повертаємося, і в цьому колі з'являється ціль. От попробуй відверни в сторону. От відвертаємо в сторону, все, стрілочка. От повертаємо, раз, все, ми в цьому колі очікуємо ціль. Дивимося, тут дистанцію показує, висота, все розписує. Гарного полювання. Дякую. Будемо старатися. Ютуба. І теж попали. Ліворуч, не? Ліворуч, так. А 104-й курс. Позерка. Пока информации о запуске шахедов нет, выдвигаемся навстречу к зенитчикам, группе «Кобра». Добрый вечер. Без подій зараз дали команду по шахедам в нашу сторону. Привет. Ну, скоріше всього, вильне. Угу. Чекаємо. На якій дистанції зараз шахед летить? На дистанції 14-15 кілометрів.
А якщо глобально подивитися, на яке місто він може йти? Можна подивитися його по прямой. Зараз на даний момент шахід йде з лівого берега в сторону Кривого Рога. Шахеды появились в небе ближе к полуночи. Мы увидели, как соседние расчеты начали работу по беспилотникам. Это кулемет сейчас работает по шахеду, правильно? Так. Саме так. А он что, низко йде, Денис? Первый 700, там же йде тоже 700. Позиция кобра, шахед, дальность 11, плюс азимут 30. Бачили в небі збиття. Пару минут і видим в небі ще одне збиття. Бендер, бендер, я Січ. Доповідай. Січ, я бендер. Азімут 40. Бачу збиття. Дальність 5 кілометрів. У группы «Кобра» 23-мм зенитка. Парни недавно служат в ПВО, поэтому похвастаться результативностью пока еще не могут. Камінь вдоль дороги так і йде, але він чуть правіше відхиляється від нас. По координатам пройде від нас на азімуті 34 кілометри. Швидкість 200-180. Ще раз, він якщо дійти, береш на середину, даже можеш чуть-чуть більше, ніж середину. Да, якщо він буде йти напрямком справа знизу наліво, то понятно, що без готов в кінці аж екран. Сюди, уходь. Давайте чергу коротеньку. Вот сейчас. Давай, прийди. Давай ще. Давай. Відповідайте! Січ, я кобра на зв'язку. Мінус, по якому працювали, мінус, ціль обстріляна, але не вражена. Як прийняв? Прийняв. Ще раз? Там метали служу постріляти. Руки спік. Він пересік Дніпро, наблизився до нас і в кілометрі 7-6 різко повернув праворуч. Тобто він знаходився на південному східі від нас, повернув на схід і пройшов північно-східніше від нас. Тобто фактично він зробив як підкову? Саме так. Чому не вдалося збити? Тому що швидкість дуже велика і... То якби стінгер був у вас на розрахунку? Можна було б спробувати. В ночь нашого дежурства, тільки в нашому квадраті, було зафіксовано 9 шахедів. 4 із них ми візуально бачили, як збили. Всього ж, за час великої війни Росія запустила по Україні більше 5,5 тисяч таких безпілотників. По словам воєнних, доля збитих колебається від 100 до 70%. Игорь Токарь, Никита Исайко, Дмитрий Калагривый, Крым Реалии. Есть битья.